У Луцьку патрульні виявили в громадян речовини, схожі на наркотичні. Про це 15 квітня повідомила у телеграмі прес-служба патрульної поліції Волинської області. Поліцейські помітили чоловіка, який підозріло себе поводив. Під час перевірки у громадянина інспектори виявили поліетиленовий пакет із зеленою речовиною рослинного походження та пристрій для куріння. Також на вулиці Ківерцівській поліцейські помітили двох чоловіків, які, побачивши службовий автомобіль, оглядалися та підозріло себе поводили. Під час перевірки в них виявили купюру номіналом 1 гривня, всередині якої знаходилась порошкоподібна речовина білого кольору, зовні схожа на наркотичну, а також згорток фольги, всередині якої знаходилась речовина рослинного походження зеленого кольору. В обох випадках на місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу.